Як понесе оси... Підожди. Дівчата, доброго дня. Знімаю відео на формат українських віршів та піснен. Тобто така акція. Я вам даю приз за вашу творчість. Заповідь. Давайте. Вам мікрофон. Не стісняйся. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на вкраїні милі, щоб лани широкополі, і Дніпро, і круче, було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожа, отоді я і лани, і гори, все покину і полину, до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Це цілий вірш? Там щось ще так. А ви дивіться. Добре. Даю вам 100 гривень. Так, візьміть. Але якщо ви на мене підписуєте, я подвою виграш. Ну, я не підписана. Тоді вибачайте.